це інтерв'ю? Чи немає ніякого тиску? Ніякого тиску добровольно. І друге питання, чи дозволяєте ви це публікувати в засобах масової інформації чи в соцмережах? Да. Як звати вас? Юра. Юрій. Якого року народження? 72-го. 72-го. Одружені, діти є? Да, є діти. А звідки сім'я родом? Женевську, конечно. Ні, звідки родом? А, з Луганська. З Луганська. І там проживала, так? Да? Там проживала, да, всю жизнь. Скільки дітей? Шестеро. Шестеро дітей, так? Да? А чим займалися? Грузоперевозками, ну, работал. Грузоперевозчик, так? Да. А коли доєднався? Електромонтером, ну, електропередачі тянув, ну, везде. А коли доєдналися до незаконно-збройного формування ЛНР? У 2018 році. А чому? У жени рак груди, пішов заробляти гроші. Ви хотіли допомогти таким чином, так? Ну так, да, ну, у неї рак груди, мені діватися нікуди було. Ну, зарплата там постійно, день-два видавали повністю. Завтраками не кормили, как говорится, на других фирмах. А то фирма распадается, то... А кем в 18-му році стали? Ну, тобто... Я слесарем. Ні-ні, в 18-му році, коли доєдналися до угрупувань військових, так званої ЛНР, ну, за посаду, яким ви стали? Підписали контракт добровільно? Да, добровільно. На посаду кого? Механік-водитель. Механік-водитель, так. Да. І скільки платили? 20, ну, сперва 19, потім почали увеличувати, 25, і зараз увеличують. Ходив чисто, як на роботу. Утром прийшов, вечором ушов. Суботу, воскресенье, вихідний. В полон коли потрапили? 20 марта. Де? Макіївка. Макіївці, так? Да, Луганська область. Я зрозумів. Коли зрозуміли, що повномасштабне вторгнення Росії, ну що це, ну вона, війна почалася в 2014-му, але повномасштабна зараз, коли зрозуміли? Зрозуміло, коли вже перейшов вже на цю сторону, я вже зрозумів, що почалася війна, ну, почала, у мене якраз жена наложилась на операцію, я говорю, мені треба, ну, к жені попасть. Зараз техніку відгониш, поставиш на це, вперед поставиш і поїдеш до жени от эту, в больницю. Потім вже я ж опять же говорю, що мені ж треба до жени, що знати, що з нею, що, ну, як операція пройшла. Машину зараз пригониш і поїдеш. І от поїхав за машиною, щоб перегнати це. Со шпаком вот эти машины. Ну, взяли плен. Сдали сюда. Я не знаю суть жену. Жена, что, ну, как после операции даже не знаю, что с женой. Ну, она знает, что вы в полоне, так? Ну, через Красный Крест я сообщал, это ответ. Пока тишина. Розумію. У 2014 році, ви пам'ятаєте 2014 рік? Так. Да. Як ви ставились до тих всіх подій, які відбувалися на Донбасі? Ну як? Я не вірив, що почалася навіть війна. Ну, я був в той момент на заробітках. А де? В Росії. В Росії, так? Да. Оттуда вийшло, що не випускали сюди воєнне положення. Ну, бомбили. А туда люди вот это переходили. Это. Из Луганской и Донецкой областей? Да, ну да, беженцы все вот это. Ну, не только с Луганской, ну, кто там вот это. Только туда было, ну, две или три колонны только в ту сторону. А коли повернулися заробітки? Заробітки повернулися в 15-му году. В 15-му році, так? Да, 15. І не думали виїжджати чи ще щось? Ні, я приїхав, у мене діло в тому, що сину було 15 років. Вона говорить, папа, мама, я схожу в магазин за хлібом. Ну, пойди, сходи. І йшов в магазин, у нього оторвало лівую ногу. Встав на міну. 15 років дитина без ноги. Це в самому Луганську, правильно? Да.
І він зараз без ноги? На протезі. Протез. А де став на міну в самому місті, так? Так. Да. Ну, протипіхотне, мені сказали. І написали інвалід дитинства. А хто, думаєте, розмістив міну протипіхотну? Куди тільки не обращалися, говорить, треба було осколки пособирати, може, це ДНРовські, ДНРовська бомба, може, це і это, снаряд. Это. Ну, короче, все, как футбольный мяч. Ну, тобто, міна, вона ж не прилетіла, вона стоїть на землі, була, да? Да, була прикрита, правильно? Прикрита, да. А ви самі думаєте, хто міг поставити міну? Це без поняття, любой мог би. Любой, да. Любой, це ви про кого? Ну, я имею, любой даже человек мог поставить. Давайте трохи включимо логіку, так? 14-й рік, це вже 15-й. Це вже 15-й, так. Да. Ну, тобто Луганськ повністю під контролем чиїм? Ну, Луганськ, по чому говорити там? Ну, я думаю, там, ну, не знаю, може, НР, може, може. Ну, в 15-му році Луганськ під чиїм контролем повністю був? Це вже офіційно не підконтрольна територія України, правильно? Ну, я навіть... Ну, тобто ви не припускаєте, що це то саме ЛНР поставило міну? Ну, може бути, так. Да. Ну, я ж говорю, що це ж. Ну, тобто сам Луганський, да, він контролюється так званою ЛНР, так? ЛНР, так. Да. Ну, може, так. Ну, да. Прапор який ви висів? Може, ДНР, так. Да. Ну, тобто українців, українських військових там вже не було. Де юрі де-факто не було, правильно? Не було, так. Да. Міна – це зброя. Так. Да. Правда? Так. Да. Тоді в 14-му році в містах ніхто міни не закладав, правда? Ну, так. Да. Тобто, грубо кажучи, ваш син став інвалідом, да, через вину, ну, да, місцевих, виходить? Виходить, так, так. Да. Ну, нічого, вже 22 роки, ну, старається, духом не падає. Працює десь? Ну? Так. Да. Ну, як працюють? По хазяйству вдома. В огороді. Ну. Не зрозумів. Ви ж за подіями слідкували, так? Да? З 14-го року? Ні. Ні? А 24 лютого, ну, тобто ви розуміли, що почалася війна в 14-му році, да, так? Да, да. Ну, ви Крим бачили? Да. З Кримом що сталося? Ну, бачив, що захватили, ну, в 14-му. Ну, я в Росії якраз був, це на... Росія захопила Крим? Ну, захотіла, чи як. Ні, ну, то є, Крим не повернувся в родну гавань, так як говорять, а Росія все-таки захопила, так? Ну, виходить, я в політиці, ну, моє діло, роботу. Ну, от, ні, ну, ви ж, в принципі, дивіться, ви ж є громадянином, правда? У вас які паспорти? НР. ЛНР? НР, так званий. І український, так. Да. І український, так? Да? Російські брали? Так, да, заставляли, так. Да. Російські заставляли? Да. Російські спростили ніби. Російські не заставляли брати, здається. Почому? Не будь паспорт, зарплату не получиш. Російського? Да. Це в якому році було? А, коли ви вже були у формуванні, так? Так, формування, так. Тобто вас змушували типу брати, так? А, це було, ну, і коли вже служив. А за кордони українські робили чи ні? Ні, не робили. Не робили, так? А от ви самі, от, ну, для вас там громадянство важливе чи ні? Ну, громадянство. Я родился на Украине, всю жизнь жил, вот это, ну, еще Варшавоград еще был, вот это, когда я родился, еще Варшавоград был. Ну, женился, все, дети, жена. Ну, ви 72-го року, так? От у нас там різниця 9 років, так? Я від вас молодший на 9 років. От я є і відчуваю себе українцем. Так, я це чітко можу сказати. Ви ким себе відчуваєте? Я даже брехать не буду, не знаю, не задумывался. И не русский, и не украинец. Ну, я муж. Ну, тобто, грубо кажучи, для вас це не є така важлива річ, правильно, ну, я розумію? Я знаю, що треба працювати, значить, треба працювати. Треба це працювати, працюємо. Вихідною, вихідною. Треба сім'ю обезпечити, пойдемо працювати. Під лежачий камінь, ну, вода не бігіть, як говориться.
смог семью обеспечить, содержать, ну, чтобы содержал семью, содержи, пожалуйста, чтобы не голодовало все. Бывало, на двух работах работал, ну, приходилось такое. А как ситуация экономично в самой так званій ЛНР, ну, после 2014 года? Тяжко, легко, краще стало? Ну, тяжковато чуть-чуть, да, тяжковато. А скільки ви заробляли за Україну? З України? Ну, коли ну, там ж працювали, коли ця територія була під Україною. Жена хорошо зарабатывала, я хорошо зарабатывал. Ну, я ж місяць-місяць по-разному. Ну, тобто, коли стало ЛНР, краще стало чи гірше? Чуть-чуть гірше. Гірше, так? Да? Гірше, так. Да. А за що тоді йшла боротьба в 2014 році там? Не знаю за що. Даже без понятия. Зараз війна, так? Да. Росія напала? Напала. І ви долучилися до неї? Ну я от не знаю, от як получилося так, що отак на старості літ, що я попав такою. Ну, тобто ви розумієте, да, що ви долучилися до країни, яка напала і на іншу країну, так? Тобто ви стали колаборантом. Ви і до того були колаборантом, підписавши ці всі речі. Ну, да. Так, в 18-му році, грубо кажучи, я українець, у вас український паспорт. Грубо кажучи, ви ж напали на таких, як я. Ну, так, да, виходить. Ви взагалі в інших частинах країни були? Україна, на Західній Україні були коли-небудь? В каком году? Ну, до того, там, до 2014-го. Конечно. Були? Ну, я занимался грузоперевозкой. Були? Ночью был. Тільки вночі, да? Ну, але з львів'янами спілкувались? С водителями, дальнобойщиками, да. Який у вас образ, наприклад, от львів'ян? У меня такого нету, что вот что там на украинском разговаривать, думаю, хоть на русском, хоть на польском, мне все равно. А так тут на польский не будет? Не, ну я вообще говорю, что на загал, да. хоть грузинской мовой, там, ну я образно сказал, что... Хорошо. Вот, ну, то нету такого... Вот сколько мы на фурах останавливались, ночевали, вот это, ну, сидели, ну, выпивали, там, ну, когда кому уехать, там, ну, не было такого, что, ну, всегда все помогали, там, подсказка или там что-то у кого-то с машина. Вы завжди російською говорили, да, все життя? Да. До 14 року, ну, вас хтось утісняв, притісняв, що ви говорите російською мовою? Ні. Ніколи не було такого? Не було. Не притеснял. Ну, тобто ви нормально спілкувалися. Да. А от ви з російськими військовими розмовляли під час ну, повномасштабного вторгнення? Після 24 лютого? Со своїми? З російськими військовими ви стикались чи ні? Ні. Тільки ці, що стосувалися. Да, да, да. Але вони, наскільки я зрозумів, вони йшли завжди позаду вас, правильно? Ви впереді рухались. Ну так, да. Ну я їх не бачив. Ну, але ви розуміли, що ви йдете впереді, а росіяни ззаді, так? Ну я шов, як я шов, як мені сказали, ти йдеш останнє. Мені сказали. Угу. Машина поламалася, гусениця злетіла. Вони пересаджуються на твою машину, ти одягаєш. Догоняешь. Ну, так я вот последний ехал, ну, два человека у нас в экипаже было, я и там пацан был там. Едем, да, полуось открутилась, болты повылетали, все. Они пересаживаются на эту машину, мы с ним эту полуось прикручиваем. Прикрутили и опять догоняем. Ну, вот. Кем для вас и бандеровец? А? Кем для вас и бандеровец, когда говорит? Ну, это я не знаю, как сказать. Ну, я для вас бандеровец? Нет. Ну, напрочем, нет. Ну, дивіться, Бандера народился.
народився на західному регіоні, в західному регіоні, так, України. Я народився в західному регіоні України. Я говорю українську мову. Тоді, якщо я для вас не є бандерівцем, то хто для вас? Ким для вас от ваші уяви є бандерівець? Я даже, чесно сказати, не знаю. Я даже, чесно сказати, не знав, що тут, як тут, хто тут. Плохой, хто тут хороший. Ні, ну образ є такі бандерівців, наприклад, там на сході був створений, що це погані люди. Ні, тому що я все время ще їздив, общався, що в Дніпрі, от, в Жовтої води їздив, ну, везде по і в Запорожжі катався, ну, грузи возив. Такого, що, ну. Зараз, на вашу думку, як би можна було вирішити війну? Я думаю, мирным путем только. А каким чином? Я не знаю, что они там не поделили, пусть сядут по... А не это кто? Правительство наше, ну, получается. Наше правительство, это какое? Украинское? Ну, украинское, нейровское, российское, там, что они там, донецкое, пусть сядут за стол, или я не знаю, как они там. А я думаю, ну, типа, вы знаете, что... Більшість Херсонської області росіяни взяли. В новостях слышав, да. А що, ну, як вирішити це питання? Віддати Росії Херсонську область? Ну, ні, як було, так і є, пусть залишається сьогодні. Тобто, що було, це було під Україною, так? Ну, да. А як вирішити проблему з росіянами? Ну, от Путіна, як переконати, щоб Херсон залишився? Ну, я чи інші частини, які після 24-го? Ну, я ж не знаю. Але ви за те, щоб залишили, да? А Луганськ, ви хочете, щоб був в Україні чи в Росії? Чи там незалежний, не знаю, як там було. Ну, чесно сказати, від мене ж не залежить. Ну, як не залежить? Ну, я ж не можу сказати, опа, Луганськ. Ви на голосування ходили? Ну, ні. Ні, взагалі, ви в житті голосували? Я голосував. Ви ж розумієте, що ви є людина, яка своїм голосом впливає на майбутні речі. Так. Правильно я говорю? І ви кажете, що я не рішаю. Ну, хорошо, якщо не всі рішають в регіоні, от в Луганському регіоні хто рішав? Без поняття. Ну, ви вже третя людина, яка мені, наприклад, говорить з Луганська, да, всі з Луганська і так далі, які нічого не рішають. А хто рішав? Все це, я думаю, корупція, деньги, я не знаю. Ну, хто головний був в Луганському регіоні? Хто рішав? Не знаю, мне, наверное, я, наверное, не увижу такого человека. Ну, кто мне скажет такому? Я даже не знаю. Мне сейчас даже до мэра города или там, чтобы, наверное, обратиться, на меня посмотрят, ну, и то, наверное, его примут, вот это, заместители, чисто наедине, даже не дадут, наверное, и поговорить, потому что, ну, кто я такой, ну, работяга, вот это, ну, скажет, заместителя какого-то пошлю, да, и все, вот это, узнает какие-то проблемы у меня, ну, что-то там. Что бы вы хотели сказать? Ну, чи хотели бы взагалі что-то сказать, например, чи звернутися, не знаю, там, до дружины, до... О, до дружины, да. Давайте. Лена, все со мной хорошо, не обижают, кормят хорошо, все. Как твое здоровье? Надеюсь, скоро увидимся. И детям привет, пусть помогают.